30-й, 30-й, як прийняв? Прийом. Все робимо по команді. Не очкуємо тільки, супер. Тим, як ось 10 на зв'язок. Заходимо агресивно на... Тут плотний вогонь, парні, зліва контролем треба, там може бути підери. Там не може, там підери. Щоб спинами я стріляли, поняли? Проходимо контролем ліво. Маліс. Для контролю прямо, дивиться за сектором, другий ліво бере. Давай, завжди, що не забрав. Алло, дивіться, що? Парні, з Богом. Давай. Давай. Дороги, зійди вправо, нахуй! І туди рухайся! От-от! Давай, давай, кидай гранату, гранату! Кидай! Зуб ліво-право. Наперед, наперед, наперед! Присядь! Просуваємося, просуваємося. Ліво тут трохи біде, тримай, тримай. А зараз. Забрав правий вверх. Перенесли вверх, є. Я готовий. У мене чисто. Боксер, проходь. Давай, давай, давай. Обережно тільки, парень. Плюс. Граната своя! Сховайтесь! Може з'їбати, сховайтесь! Плюс один! Плюс! Чисто, туда, куда? Вперед, вперед, вперед. Пустой! Давай, давай, быстрее. Готовьте туда гранату! Треби. Впереди, вперед! Вперед, вперед! Быстрее, бля! Закрыли, стрелю! Стрелю, давайте, вот пизда! Кинай траншею, кинай траншею, рухайся! Мы продолжим рухать! Рухаемся! Еще одну рату достану. Я тоже. Глубокий. Есть винтаж налево. Тримай еще одну. БК, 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 БК! БК, БК! БК, ебало! Ебало, БК, да! Минус, минус! Є, що живий! Червоний! Підер, у нас БК, загорання БК! Сука, проблема! Давайся, нахуй! Не витримуй, то я! Розсидіться, парні! Там підер мінус, нахуй, БК зірвало! Підходи! Один з контролю, один гранату! Контролька, постійно! Рука під компанію! Перевірки ще працює створ. Та починай зараз. Все, плюс. Зранений. Продовжуй рух. Плюс. Плюс. Займай. Сюди, сюди, тут нормально буде. Плюс є. Ще плюс один. Передай. Тіна, баба. Тіна, баба. Пройдіться. Окоп, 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 окоп. До контролька ліво. Контроль прямо.
Тащите нахуй свой, лежай! Есть! Наебаш её? Минус! Красава! Контроль прямо! Прямо ты налево! Развелка! Больба! Тут на гранату! Что там с баком, Фином? Сейчас, чекай, придёт! Сейчас! Чекай, чекай! Чекай! Своя? Рух. Плюс? Четко в бейницу зашло. Артес, за тобой! Беру прав, лево вверх. Еще один блиндаж. Еще один блиндаж! Зуб, контроль там. Лево? Да. Тримай. Пішла ще одна. Ще одну. Їх там кише. Давай. Продюсер. Продюсер. Даю термобар, відходь. Відходи контролю. Хорошо. Охуєть. Що, проходимо, давай. Та там всьому пізда, де щось там хтось і був. Попати тепер з вами! Блять! Я ще одну гранату. Поперед їх! Плюс. У мене ще одна велика граната. Там полотінці, ми не зможемо забити. Тихо. Бачу рух поперед. Що ти, парні, не кипишуйте. Дуже уважно. Не спішіть, тільки на нас відстань. Давай. Сховайся. Туда їх, сука. Ще одну. Ні, заходь. Давай. Я тримаю. Обережно тут з прострілами. Ой. Проходь. Тут розвилка наліво. Робер. Прямо контроль. Граната! Пішла граната. Єсть. Двоє. Проходь. Плюс. Зараз. Крий. Плюс, пішла мощно. Укриття! Граната! Блядь, проблема. Сука. Тримай. Плюс, хай навіть тяжче тримайте. Хорошо. Рух. Літл, давай опять. Там не подібний парень. Тут ще надо гранат. Арті, давайте наліво, направо і прямо. Плюс, тут ще накриття. Арті, чекай. Форт мінус, пока! Арті, відійди. Підерів перед нами не видно. Підерів не видно попередньо. Підерів попередньо не видно перед нами. Давай, я з Арті обійдем. Арті, купуй парні. Давай так. Ми через верху підемо. Літо. Зліва вогонь, парні, прикрийте зуба і Арті. Спокійно. Прикрийте їх, парні, вогонь. Арті, я привішу від тебе. Даю туди гранат. Плюс. Через право заходити. Арть.
Арті! Там бліндаша! Зуб! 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 Под гранату! Там бліндаша виходить! Ще одну гранату! Арті, я гранату туди! Давай! Тобі треба сюди закинути! Плюс-плюс! Край! Я прокидав гранату, так? Хвата! Продовжуємо рух, коп чистий. Все, жди. Свічуй. Ща. Давай. Тримай. Давай, дочищай. Зліва бліндаж. Що ми сахуємо? Зліва бліндаж. Плюс. Передай. Літл. Літл, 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 літл. Зліва бліндаж. Зліва бліндаж. Плюс, плюс. Оп. Лягли. Хорошо. Да. Літл, давай ще одну. Літл, літл. Літл. Ще одну туди. Сусамба! Рух, рух, рух! Плюс. Сука, там бійниця, блядь! Справа бійниця, справа зліва! Зліва бійниця! Стоп, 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 стоп! Червоний, проходим! Рухаюся вам! Ліву тримай, ліву тримай! Плюс, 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 плюс! Я тримаю ліву! Давай! Рухай туди далі, вогонь по нас! Брат. Граната? Чітко, чітко, чітко. Туда! Слухайте мене, парні! Рятую є пацани з фортами, з фортами. Хай працюють, хай 7К8 туди вдалину. Ти короната! Запакував його, блядь! І туди ці таблетки, ти що тобі дає? Право бійниця. Наліво не бачу, що. Наліво теж бліндаж. О, це ж бліндаж. Бережно. Назад, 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 назад. Тут щось дуже горить. Добре, добре, добре. Сховуйся! Назад! Блять, там така БК дотонує. Відходимо, відходимо. А, підари, блять! Ти трошечки, братан. Ти красава, ти вообще малумничка, нахуй. Все, хуй. Продюсер, красава, давайте далі. Давай, давай, давай. Плюс, ми все зробимо. Все буде круто. Справа чистий, блять. Контролю прямо. Контролю прямо. Прямо, прямо. Самаха, поможи, Арті, я заберу твій сектор. Надо граната, надо граната. Минус, минус, минус. Плюс. Пифа. Чисто. Чисто. Чисто, чисто. Чисто. Група стоп! Група стоп! Група стоп! Розтягуємося! Розтягуємося, розтягуємося! Кулеметник! Літер, передай, хай очі кулеметника найдуть! Хай очі кулеметника найдуть! В лівому флагу кулемет! Йова! Все, мінируй! Відтягуємося, відтягнись, відтягнись, відтягнись. Арті, там зліва підараси дивіться, один підар. От це парілка, блядь. Насибається.
это пацаны продюсер. Мини. Вот это нахуй молодость, блядь! Раз. Да что ж ты блядь, писал? Вот. Знаєш, що обідно? Я не пам'ятаю, що я GoPro-шку включив. Я кохаю вас, хлопці, я включив. Русский Ванька йде! Ванечка! Економим БК! Охуєнно. Да-да-да. Ну тут вот точно, блядь, можна мінець купити. Бать, Арті, у нас зуби чорні. А? Пізда. А те та двіжуха, я їбанувся. Подивіться, скільки у вас БК лише. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.